Турнір під назвою «Відкриття сезону «Лагуна Лайк-2022» стартував сьогодні на озері Лагуна у селі Верхній Коропець. Цьогоріч участь у змаганнях взяли 10 команд. Їх розділили на три сектори. Зони коряжника, зони відкритої води і зона дамби, виходить. Є зона А, в зоні А приймає участь 3 команди, зона Б приймає участь 4 команди і зона С поділяється на 3 команди. Триватимуть змагання 3 доби. Організували їх з метою популяризації спортивної карпової ловлі. Взагалі водиться карп, карась, амур, канадський сомик, на жаль, толстолоб. Ну, наша ціль – це білий амур і карп. Рибку ловлять, ставлять на спеціальний мат, обробляють антисептиком, зважують. Перед зважуванням вона зберігається в карпових мішках. Якщо риба за 10 або любий білий амур, тоді по дзвінку приходить суддя і зважує. Кожна зловлена риба фіксується у протоколі. Тут назва команди, сектор, в якій знаходиться команда, ну і тут є загальна вага, яка підсумовується по закінченню першої доби або другої доби, або також третьої доби. Також у нас є бікфіш, тут чітко фіксується вага риби, кількість риби, яку зловили спортсмени на протязі одної доби, і потім то все підсумовується і вже підбивається загальна вага риби, ну і так визначається переможець. Серед учасників є і такі, що вже неодноразово беруть участь у подібних змаганнях. Знаходжу в турнірах азарт. Мені інтересніше, коли проходить турнір, боротися за щось. На рибалці воно мало лінтяйничаєш, а на турнірах мусиш працювати, перезакидуватися, шукати міста. Наймолодші учасниці турніру 8 років. Вони з батьком починаючі рибаки. Прошлий рік почали займатися карпфішингом, і на даний момент це перша участь в цьому турнірі раді своєї донечки, яка любить це робити і вчиться від мене, і я вчуся в місті з нею. Спочатку тато мені або мама закидували, потім я вчилась сама. Пан Михайло тим часом відкориговує дистанцію. Виставляю ту потрібну дистанцію і тут закліпсовую на самі катушки. Наприклад, да, закліпсовую. Тут вже, наприклад, ця дистанція приблизно, да. Я взяв і закліпсував на цій катушці. Все, я вже її скручую і все, ми вже маємо ту дистанцію. Після того, як рибак підготував снасті, береться за підготовку наживки. Вона засипається сюди, наприклад, закривається і при падінні вона б'ється і розкривається. Так? Так. І приваблює рибу. Так. І кормиться риба, відповідно, і приваблює. А по сусідству учасники заходу теж активно готують рибацькі снасті. Зараз я в'яжу поводок спеціальний під попа, під плаваючий бой. Все залежить від риби, як риба відгукнеться на нашу насадку, тому що зараз я використовую нові насадки, які я тільки ніколи ще на них не ловив і вирішив протестувати їх. А ось маємо і перший улов. Проте секрети успіху риболов не розкриває. Ну, секрети не можна розказувати. У кожного рибака він свій. Поки перший, а так будемо бачити. Угу. Ще 3 дні попереду, ну, 2,5, так що. Угу. Вже побачимо. Суддя турніру розповідає, що цього року в учасників зовсім не спостерігається спортивна агресія, виключно азарт. Всі команди якби більш професійні, вже займалися карповою ловлею, є й новачки. В деяких зонах, але дві команди лише з таких, що лише починають займатися карповою ловлею. В загальному турнір лише почався, поки що без порушень. Є визначена конкретна зона, де спортсмени можуть ловити рибу. І ну, моя задача – дивитися, щоб вони не закидували свої оснастки на чужі сектора, щоб не було потім спорів або недорозумінь. Риболовля – відпочинок для душі. Чоловіки протягом 3 днів ловитимуть рибу, насолоджуватимуться природою і в компанії поціновувачів цього заняття весело проведуть час. Приємне поєднають з корисним, адже вилучені кошти організатори заходу передадуть на потреби Збройних сил України, щоб підтримати наших військових. Ми прийшли сюди, щоб отримати удовольствие, так? І заодно, щоб допомогти ЗСУ. Чим можемо, тим допомагаємо. Якщо не так, хоч грошима. Рибалка – спосіб релаксу. Для чоловіків можливість посидіти з вудкою над плесом прирівнюється до свята душі.